Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і насправді в березні трапився невеличкий ювілей. Я вже 4 роки як знімаю відео для Буктюбу. Насправді, я коли побачила це нагадування у Фейсбуку, я просто здивувалась, тому що, по-перше, як швидко летить час, по-друге, 4 роки – це так багато, і, по-третє, я зовсім забула про цю дату. І я думала про те, як її обіграти, як, власне, якось ознаменувати цю подію на каналі. І не придумала нічого кращого, аніж як повторити свій марафон 10 книжок за тиждень. Насправді, цього разу буде все трошки складніше, тому що минулого разу я не працювала фултайм, тому я могла собі дозволити на тиждень повністю присвятити книгам. Ну і незважаючи на це, якщо чесно, хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, то я внизу залишу посилання, мені з натяжкою вдалося прочитати 10 книжок, якщо чесно. І чи вдасться мені цього разу, я не знаю, навіть не берусь судити. Власне, це не заради того, аби прочитати 10 книжок за тиждень, чи аби поставити якусь відмітку, не заради тегу, а просто для того, аби присвятити побільше часу читанню. Це можливість якось відзначити свій буктюберський ювілей. Ну і наостанок, знаєте, не знаю, як у вас, у мене за вікном дуже класна весна, мені здається, що це чудесна нагода брати з собою книгу, брати каву, і, до прикладу, ті самі робочі обіди проводити в парку з книгою, ті самі вечора проводити в парку, чи топати в якійсь класній кав'ярні з книгою. По такому разі я, як і минулого разу, кожного дня зніматиму вам влогові відео, показуватиму, що читаю, як знаходжу час на читання, обов'язково це все ознаменується якимось роликом про те, як читати більше, такий собі апдейт моїх порад з цього приводу. Власне, якось так все це відбуватиметься. Одразу означаю, я нікого не закликаю доєднатися до свого марафону. По-перше, тому що дійсно складно. Я одного разу це вже пройшла, і це дійсно складно. По-друге, я проти читання книжок на кількість, це зовсім не говорить про якість. І чому я так це означаю прямо одразу ж? Тому що останнім часом, от це тенденція Інстаграму, багато марафонів, де блогери закликають приєднуватись, брати участь, і в мене теж є такі марафони. Насправді вони потихеньку починають мені набридати, оскільки це набридає мені. Є підозра, що це набридає багатьом. Розкажіть, до речі, як ви ставитесь до цього всього на 6 марафонів. Як на мене, їх стало просто забагато. Тому я, як і робила це декілька років тому назад, коли запускала всі там свої 100 днів без чогось, або всі якісь свої книжкові штуки, запускаю це, перш за все, для себе, для того, аби потречити себе, подивитись, на що я гаразд. І якщо хтось хоче, то, звісно, доєднуйтесь. Але силоміці там з гаслами, транспарантами нікого не змушую багато читати. Власне, от така підводка до того, що відбуватиметься весь цей тиждень. То часом не бачу мого попереднього тижня, де я прочитала за тиждень 10 книжок, я внизу, як я вже казала, залишила посилання. Сподіваюся, буде крутий тиждень, будьте зі мною, до зустрічі!